Добрий вечір. Ви дивитесь підсумковий випуск новин. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Далі коротко про головні події сьогодні. Дванадцять додаткових тролейбусів із позначкою «Спецрейс» від сьогодні курсують у Хмельницькому. Хто може ними скористатись та які обмеження діють для пасажирів? Сьогодні відбулося чергове судове засідання стосовно ДТП, внаслідок якої загинула 11-річна хмельничанка. Що вирішив суд? Медична реформа торкнулася і психіатричних лікарень. Яке майбутнє чекає на мешканців установ? 12 додаткових тролейбусів із позначкою «Спецрейс» від сьогодні курсують у Хмельницькому. Про це кореспондентам Суспільного розповів головний інженер Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Олексій Ковтун. Їздять тролейбуси у години пік та перевозять лише пасажирів, які мають спецперепустки. Подробиці далі. Це зупинка «Юність» о 9 ранку, напрямок на завод «Катіон». Тролейбус 8А виконує спецрейс. Кондуктор на вході запитує. Пасажирів без спецквитків у транспорт не пускає. Додає, що конфлікти з пасажирами сьогодні були. За що мужчина? Я говорю, що не можна заходити, це спецрейс, людина хвора. Я ж його не вижену. Так само бабушка, я ж її викидати буду з салону. Ну і так що люди багато не знають, що це за спецрейс, як, чого він платний, розумієте? От все. Кондуктору дуже важко, тому що люди не усвідомлені, вони не знають. Олена Фукша працює в обласній стомат-поліклініці. Жінка каже, до роботи добирається з Озерної. Це дуже зручно їхати на роботу таким рейсом, бо було таке, що неможливо було сісти, бо люди їхали на базар і виходили, був такий на випадок, що бабушка зайшла, одну зупинку приїхала, а людина, яка їхала на роботу, не могла сісти на роботу і доїхати. А це зупинка хмельницького тролейбуса в районі філармонії. На вікні табличка «Спецрейс». Пенсіонерка Алла Яковлєва о 9:15 ранку добирається з базару. Каже, сплатила за проїзд. Я їздила на базар купити подешевше щось. А пізніше незручно, тому що базар завершується. Люди, котрі продають, розійдуться. Я якось у день була, та вже мало залишилось продавців. Головний інженер Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Олексій Ковтун розповів, що від сьогодні запроваджено 12 додаткових тролейбусів у місті, котрі працюють в режимі спецперевезень з 7 години ранку до 9:30 і з 17 до 19 години вечора. Це для громадян, які добираються на роботу, по спецквитках, по довідках з місця роботи, що вони дійсно працюють, добираються на роботу, для цих людей запроваджені ці рейси. На сьогоднішній день будемо спостерігати, чи допоможе це у виході з такої так званої ситуації, яка склалася у зв'язку з цими карантинними обмеженнями, що люди досить проблематично у ранкову пору доби добратися до місця роботи і так само ввечері до місць проживання. Заступник Хмельницького міського голови, який керує транспортні питання, Андрій Бондаренко каже, що у разі необхідності збільшать кількість тролейбусів, які працюють у режимі спецперевезень. Звичайно, що цього транспорту мало. Ми вже бачимо, що це фактично одна машина на маршруті. Вона встигає зробити тільки півтора оберту. Звичайно, якщо ці 12 тролейбусів не будуть справлятися з тим пасажиропотоком платного пасажира, який є на сьогоднішній день, ми будемо цю кількість збільшувати. Андрій Бондаренко не виключає, що у разі необхідності у режимі спецперевезень працюватимуть і автобусні маршрути обласного центру. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаю, у Хмельницькому із послабленням карантину 12 травня відновили роботу регулярні пасажирські перевезення на автобусах та маршрутках. Відтоді у громадському транспорті обласного центру відновили і пільговий проїзд. До того часу містом курсували тролейбуси, які перевозили пасажирів, які мали спецквиток. Проїзд у транспорті був платний для усіх категорій населення. На Хмельниччині станом на цю годину зафіксовано 7 нових випадків захворювання на COVID-19. Із них троє із Старокостянтинова, двоє із Кам'янець-Подільського району та по одному із Донаєвецького та Славутського районів. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Всього в області від початку пандемії зафіксовано 921 підтверджений випадок COVID-19.
19. Одужало 783 особи. Зафіксовано 22 летальних випадки. Найбільше хворих у Донаєвацькому районі – 193. У місті Кам'янець-Подільський – 150. У Старокостянтинівському районі – 124. Не фіксували коронавірусної інфекції у Віньковецькому та Новоушицькому районах. Під домашнім арештом залишили підозрюваного у справі ДТП, внаслідок якої загинула 11-річна хмельничанка Софія Чорнобай у жовтні минулого року. Свідчення чотирьох свідків сьогодні заслухали на черговому судовому засіданні у цій справі в приміщенні Хмельницького міськрайонного суду. Про це Суспільному розповіла суддя Світлана Данькова. Подробиці у сюжеті моєї колеги Анастасії Збродової. Перший, хто сьогодні дав свої свідчення у Хмельницькому міськрайонному суді – поліцейський, який приїхав на виклик щодо ДТП, Ілля Подольський. Прибувши на місце, одразу побачив скупчення, велике скупчення людей. Один чоловік лежав на дорозі, так я зрозумів, що потім цей мотоцикліст був. Дівчинка лежала біля собі на тротуарі. Бігли до мотоцикліста, так як він перший був. Пам'ятаю, перші слова сказав з моєї садовки, підійди до дівчинки. Бігав до дівчинки, в колівця була, що була ніби при пам'яті, і не говорила нічого. Наступним слухали Вадима Сидорчука, свідок, працівник патрульної поліції. Він приїжджав на виклик, розповідає, спілкувався з учасником ДТП. Побачили другого учасника гражданської пригоди, громадян Турції, вже не скажу, як він звався, він був. Маленько було. І не розумів української мови. Тяжко було з ним спілкуватися. Потім згодом приїхав, я так зрозумів, його представник. І якби перекладач, так як він не перекладав все, що ми з ним в нього питалися і допитувалися. Казав, що їхав, хотів повернути, це різко вилетів, я його не встиг побачити. І так сталося. Чи фіксували ви тоді ці події на камеру, на групу, яка у вас знаходилася? 100%. І що там було зафіксовано, що там може бути зафіксовано? Вадим Сидорчук каже, має відеодокази. Їх використають у наступних судових засіданнях. Каже, що мотоцикліста була перевищена швидкість Олексій Кухтін. Чоловік їхав позаду нього. Я їхав 60. Я їхав на межі 60 км на годину. Далі було порушення. Він мене обігнав, наче я стояв. Ви сказали, що перевищив швидкість. А чи можете ви приблизно сказати, наскільки він перевищив швидкість? На мою думку, там сотня була. Час допиту на досудовому слідстві видавали зовсім інші покази. Не? Да. Тобто, я процитую, що при роз'їзді з мотоциклом на перекресті швидкість мотоцикла становила 60 км на годину. Це аркуш справи 86-89. Далі чув звук, але не бачив і думав, що швидкість була 100. Олексій Кухтін відповів, не пам'ятає, що давав такі покази. Додає, швидкість мотоцикліста перевищувала 60 км на годину. Підозрюваний Сергій Владику покази свідків не заперечував і не коментував. Суддя міськрайонного суду Світлана Данькова зачитала ухвалу. Продовжити тримання під домашнім арештом з обмеженням підозрюваного до 10 вересня 2020 року. Продовжити дію покладених на Владику Сергія Вікторовича наступних обов'язків, пробувати до прокурора суду за першою вимогою. Здати на зберігання до відповідних органів свій паспорт для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України, в'їзд в Україну в разі наявності. Не відлучатися з населеного пункту, в якому зареєстрований проживаючий перебуває без дозволу прокурора чи суду. Наступне судове засідання відбудеться 18 серпня. Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаю, дорожньо-транспортна пригода сталася 19 жовтня минулого року у обласному центрі. Тоді на перехресті Старокостянтинівське шосе та вулиці Водопровідної зіткнулися автомобіль «Мерседес», за кермом якого був громадянин Туреччини, і мотоцикл «БМВ». Наразі один підозрюваний мотоцикліст Сергій Владико знаходиться під домашнім арештом. Ще один учасник ДТП, турок Абдулазіз Тукур, перебуває за межами України.
Психіатричні лікарні, в яких пацієнти з різних причин могли перебувати на лікуванні десятки років, держава не фінансуватиме за старою схемою. Такі вимоги медичної реформи – не фінансувати просто ліжко-місця, а оплачувати кожен окремий випадок лікування. Відтак, у психлікарні не можуть роками перебувати навіть ті з пацієнтів, яких відносять до психохроніків і які вже ніколи не стануть здоровими, розповідає Суспільному заступник директора із лікувальної роботи Хмельницького обласного закладу з надання психіатричної допомоги Галина Голик. Додає, на Хмельниччині на вирішення подальшої долі очікує понад 200 пацієнтів, які мають покинути стіни психіатричних лікувальних закладів. Яке майбутнє чекає на колишніх мешканців психлікарень, з'ясовувала знімальна група Суспільного. Подробиці далі. Усі 40 років свого життя Наталя перебуває у державних закладах. У неї розумова відсталість, розповідає заступник директора Хмельницького обласного закладу з надання психіатричної допомоги, керівниця філії у селі Яблунівка Славутського району Лариса Спекторук. Додає, вона одна із тих пацієнток, яку незабаром випишуть з лікарні і переведуть до психоневрологічного інтернату. Я була в інтернаті в Чемерлецькому районі. В Голинищі? Да, школа інтерната. Угу. А потім з Голинища сюди зразу? Сюди відправили. Вона як дитина, на рівні 8-річної дитинки. З камприсками трошки, ну вона слухається. Так, Наталя? Я допомагала. Ну так, да, вона слухається нас. А там в інтернаті ще не було, не знаєш як там. Наразі у Яблунівській психлікарні знаходиться 186 пацієнтів. 30 хворих ще у лютому були оформлені у психоневрологічні інтернати області. Документи 10 наразі в роботі. Вони будуть переведені до інтернату одразу після карантину, каже Лариса Спекторук. Але є й такі, яких в інтернат наразі не візьмуть. Наші є такі хворі, які не мають ніяких документів. Розумієте, ми за цей рік ми виготовили вже 10 паспортів, один в процесі виготовлення. Їм ще треба буде зробити групу, перевести їх, ну, забезпечити їх пенсію, і тоді ми можемо будемо переводити. Біля 70-80, може й до 90 чоловік ми потребують оформлення в дім-інтернат. Петрові уже за 60. До психлікарні він потрапив на примусове лікування після скоєного злочину, каже Лариса Спекторук. Додає, він швидко збуджується, а тоді проявляє агресію. Але після майже 7-річного лікування його також мали б виписати. Петро каже, хоче повернутися додому, але там його ніхто не чекає. Як випишу, то куди підете? Дві хаті є в мене. А хлопці не хочуть, так? Діти не хочуть забирати? А, ні, не забирають. Таких, як Петро, у Яблунівській психлікарні 20 чоловік. Вони офіційно соціально небезпечні хворі, які потребують постійного лікування та нагляду. Їх не можуть виписати ані додому, ані перевести до інтернату, бо немає таких соціальних служб, які б їх супроводжували, каже Лариса Спекторук. Це ті хворі, які потребують іменно постійного лікування, постійного нагляду, постійних, тому що самі вони приймати ліки не будуть. Які часто збуджуються, які агресивні. Є хворі, яких дуже часто епілептичні припадки. Також дома-інтернати не можуть, тому що треба надавати допомогу. Сьогодні психіатри намагаються, аби психічно хворий знаходився у соціумі, а не був ізольований у закладі закритого типу, каже заступник директора з лікувальної роботи Хмельницького обласного закладу з надання психіатричної допомоги Галина Голик. Додає, лікарня має виконувати функції з лікування, а не з догляду за такими хворими. Після надання допомоги повинні вони бути або в домашніх умовах, або з рідними, або проживати в будинках-інтернатах, які відносяться до управлінь соціального захисту. У Хмельницькій області функціонує 5 психоневрологічних інтернати, які розраховані на 830 ліжок. 34 з них наразі вільні, оскільки в умовах карантину нікого не поселяють, каже заступник директора Департаменту соціального захисту населення Хмельницької ОДА Лариса Гурина. Додає, вільних місць у таких інтернатах практично не буває. Саме на поселення психоневрологічні інтернати, то в нас зараз є на черзі 24 особи. З них 11 справ, 8 жінок і 3 чоловіки з Яблунівської психоневрологічної лікарні.
Протягом цього року з Яблунівської лікарні і з Каржанецької лікарні ми вже в наші інтернати забрали 32 особи. Вільних місць в психоневрологічних інтернатах майже не буває. У нас постійно є заселення, постійно є черга, особливо в чоловічі інтернати. Ну, наразі ми не розглядаємо відкриття нового якогось закладу, ми поки доукомплектовуємо наші. Неля Шпулак, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!